Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал «Парфум Емоції». І сьогодні б я з вами хотіла обговорити таку тему, як мансера. Як нам не попастися на підробку? Хочу з вами поговорити про різні такі питання. Як виглядає у нас цей парфумчик? Що потрібно знати, щоб не попастися на підробку? Отак у нас йде коробочка. Якщо ми тільки її купляємо, у нас повинна бути тут слюда. Ми її знімаємо, цю слюду, вона повинна герметично бути, вся облягати, ніде не шелестіть, і шовчик повинен рівнесенький бути, спаяний, не заклеєний, а так, як на паєчка. Потім, коли ми взяли, ми дивимося на саму коробочку мансери. Вона повинна бути гладесенька, отут випуклості, отут у нас ось випукла наклеєчка, коли пальчиками ми проводимо, ми чуємо, що вона така випукла. Потім тут у нас стоїть бач-кодик, обов'язково він. Ось бач-кодик він у нас на дні написаний. Задня стінка теж у нас іде наклеєчка. Так, щоб видніше було. Наклеєчка у нас іде, теж наклеєна. Це все так повинно бути. Ви не переживайте, що воно наклеєне. Тому що, якщо тут не наклеєне і тут не наклеєне, це значить підробка. Коли ми відкриваємо нашу коробочку, коробочка у нас отак відкривається. Всередині у нас отакий мішечок іде. Обязательно мансера у нас іде у шкіряному мішечку. Він у нас затягується отак. На шкіряному мішечку повинно писатися отакого, може, щоб видно було. Мансера Паріж. Отак. Обязательно. І повинно невеличкими буквами бути. По всьому мішечку у нас йдуть логотипи М. Це так мансера свій бренд позначає. Тут шовкові у нас дві отакі зав'язочки. Ми їх стягуємо. Отак у нас мішечок розкривається. Отак повинно бути обов'язково. Якщо йде підробка, то мішечок йде такий жорсткий дуже сильно, з іскусственної шкіри. А тут у нас йде з натуральної, м'якесенький, натуральна шкіра. Гарно всередині теж зроблений. Шовчики рівненькі, ніде нічого не торочиться. Сам флакончик. Тепер розберемо по флакончику. Тепер у нас на отут у нас теж, ага, ось, зараз я гляну. Отут у нас должен обов'язково бути бач-кодик. Так, ось тут у нас бач-кодик, точно такий, як на коробочці. Сама кришечка у нас теж йде з логотипом, отакий. Або такий цвіточок повинен бути. Або просто должна бути буква М. Зараз я вам покажу на другій. Або просто повинна бути буква М. Переважно буква М отака буде у нас іти, якщо у нас іде кришечка металічна, ну вона йде на закруточки. Отут у нас така закруточка на різьбі. Ну зараз почали вже випускати не на різьбі, а на магнітику. Так що ви не переживайте, якщо вам прийшла новий флакончик, він отак раз у вас і так щолкнув. О, раз на магнітику. Це вже новоділи пішли, вони будуть у нас з магнітними кришечками. Уже на різьбі в нас виходитимуть, вже їх пошти не будуть робити. Це в мене стара версія, вона у мене іще йде на різьбі. Якщо у вас такий попався парфумчик, обов'язково повинно бути три завиточка. Не 5, не 4, це вже буде підробка. Сам спрейчик у нас знімається. Він повинен бути такий біленький всередині, не чорний ніякий, просто білий пластмасочки. І збоку там малесенька цяточка чорнесенького. Оце є справжній. Він є такий коротенький, невисокий. Так надіваємо. Потім обов'язково в нас, я не буду розкручувати, бо тут герметично. Я і так знаю, що в мене підробка. Оцей спрейчик сам повинен відкручуватися. Якщо він у вас відкрутився, отак, то значить у вас це подлинний. Якщо він не розкручується, а прям упаяний отак, ото вже є підробка. Так, з цим ми розібралися. Тепер по логотипиках. На самій баночці в нас отут буква М є.
Оця буква М повинна співпадати із буквою Н в рівніті. І ця Н повинна співпадати з буквою П. Вони повинні отак рівненько всі йти. Оце буде означати, що це не підробка. Якщо вони рівно не будуть співпадати, зараз я вам на коробочці покажу, на коробочці буде видніше. Так, або ось на оцій баночці у мене, отут видніше. Буква М повинна співпасти з буквою Н і буква Н з буквою П. Оце воно все повинно співпасти рівненько. Оце означає, що це не підробка. Так. Це ми розібрали. Тепер тут на коробочки. На коробочки у нас так само. Ця буква Н повинна співпасти з П. Так, і з буквою М, Н і буквою П. Оце воно все у нас співпадає. На цій коробочці теж я вам покажу, буде так видніше. І теж йде наклеєчка. І тут йде наклеєчка. Оце в нас означає, що це є не підробка. Це в нас є подліночок. Так, що тут я вам ще не сказала? Так, про наклеєчку ми побалакали з вами, про букви, що співпадають, ми побалакали. Коробочка без Яні побалакали. Про батькодик побалакали. Так, це в мене є Мансера Вілчері. Про цей ми ароматик поговоримо з вами в наступному відеоогляду. Ну, на цьому будемо закінчувати. Що вам не ясно, чи може що не зрозуміли, задавайте мені питання в коментарях. Я постараюся вам всім відповісти. Дуже вам дякую, що ви завітали на мій відеоканал. До побачення. До нових зустрічей.